кнопочку. Вітаю! Я рада на сцені стояти. Я тут, щоб про себе вам розповідати. Все просто. Я Катя. Я буду моделлю. Світлоти для мене розкриє всі двері. Вже зараз упевнено йду до мети, бо хочу себе в цьому житті віднайти. Я вчуся старанно, є друзів багато, а кожен мій день – це малесеньке свято. Я вч... Я знаю, що час дуже швидко спливає, тому свої мрії миттєво здійсняю. Я мрію про мир і плекаю надії, що скоро здійсняться усі мої мрії. Я хочу, щоб мама завжди усміхалась, щоб родина не розлучалась, щоб люди ніколи хвороби не знали і один одного не ображали. Хай злагода буде у кожній родині, щастя всім вам у нашій країні.